недобрий день, я лише вийшла подивитись, як мої тюльпанчики чи цвітуть чи ні. Аж бачите, що побачила. От побувала кізонька. То почала шукати палочки, обтикати тут. Пішла за палочкою, подивіться. Подивіться, бачите, сліди такі. Виємчості, бачите, ось. Розцвіли мої тюльпанчики. Оце так. Ну що, далі будемо дивитися. Там вроді би ще не дійшла, але може й туди піде. Бувайте.